Що ж, вітаю. Інформаційний центр відкритий. І прямо зараз говоримо про славнозвісний аеропорт. Точніше, про його будівництво, а саме будівництво злітно-посадкової смуги. Гість нашої студії Олена Доненко, юрист. Олено, вітаємо. Вітаю. Ну що ж, обрали нового підрядника. Дніпровським аеропортом буде тепер займатися, так, буде будувати аеродром «Onur Construction International». За 5 мільярдів 640 мільйонів, там, да, приблизно гривень. Що знаєте про цього переможця? Власне, такої загальної інформації від вас хочеться. Так, ми маємо певну фактичну інформацію, відповідно до якої з минулим підрядником розірвали договір, тому що він не виконував або виконував неналежним чином умови контракту. Також є такі чутки або навіть інформація з відкритих джерел, яка стосується того, що держава не розрахувалась із минулим підрядником. Це таке питання досить спірне, і я вважаю, якщо минулий підрядник розуміє, що з ним не розрахувалися, але він виконав певні умови за договором, певні роботи надав, то він має звернутися до суду, і відповідно суд уже вирішить це питання оплати. Що ж стосується нового підрядника, ми знаємо, що це турецька компанія, і також є досить багато інформації щодо неї, там от і до ми можемо це прочитати, але я можу сказати лише особисто свою думку. Я маю певні, так, скажімо так, з певною надією ставлюся до того, що обрали нового підрядника і що це саме турецька компанія. Тому що не так давно, минулого тижня, я саме була у турецькому аеропорті новому. І ну, він, звичайно, вражає. І також я трохи дізналася історію, щоб порівняти, припустимо, із тим, що відбувається у нас. Так от цей самий великий аеропорт у Європі був збудований всього лише за 3,5 роки з нуля. Тобто такий гігантський інфраструктурний проєкт реалізований за 3,5 роки. У нас вже, мені здається, біля 2 років якесь незрозумілий. Так, з 19-го почали говорити про аеропорт. Так. Якісь незрозумілі рухи відбуваються. А так взагалі, то там аеропорт на 6 злітно-посадкових смуг. У нас же поки що мова йде лише про руліжні доріжки, які ніяк не можуть розпочати будувати. Стосовно того, що зараз ми говоримо про 5 мільярдів гривень, то, звісно, що і бюджети там не співставні, тому що турецький аеропорт будувався, різні цифри є в інтернеті, я знаходила від 10 мільярдів євро до 25 мільярдів євро. Тобто, звичайно, не співставно, але ж і масштаби також не співставні, і ми бачимо, що якщо турки захотіли, то вони за 3,5 роки побудували такий аеропорт. І сподіваємось, що за якийсь час і у нас все ж таки будуть збудовані хоча б ці аеродромні конструкції. Але от все ж, власне, вже серед дніпрян аеропорт називають таким вже довгобудом, на жаль, і мало хто, якщо чесно, вірить. Те, що все ж таки збудують. От особисто ваша думка. Влада приходить, влада уходить, а аеропорту досі немає. Так, ми можемо вважати, що аеропорту немає. Я вчора буквально поверталася із Києва і спеціально звернула увагу, знаючи, що ми будемо спілкуватися на цю тему, що там видно, коли літак сідає, що там видно стосовно будівництва. Так от я вам скажу, якщо там, де має бути новий термінал, хоча б вгадується якийсь рух, то там, де злітно-посадкова смуга, уже така трава добряче виросла, що говорить нам про те, що там навіть ніхто не ходить. Ми також нагадаємо, що новий термінал будує так приватна компанія, олігарх, не будемо називати, хто це, все ж начебто будує, і там нам на майданчику, я теж бачила, щось десь рухається, а власне держава взяла на себе так відповідальність будувати аеродром, тобто злітно-посадкову смугу. Навіть на відміну від приватного інвестора, аеродром ніяк не можуть, здається, почати ґрунтові роботи. Так, от так, не почали, так, ще, якщо не бачите, видно, що ви бачили. Так. Тому що спочатку декларувалося, що
держава будуватиме саме злітно-посадкову смугу, і вона буде перетинатися з тією, що існує, задля більшої безпеки пасажирів, тому що якщо буде боковий вітер, то пілот зможе вибирати, на яку саме смугу він здійснить безпечну посадку. То потім вже заявляли про те, що почнемо будувати руліжні доріжки до існуючої полоси. Але навіть цих руліжних доріжок ми не бачимо, а зважаючи на те, що зараз існуюча злітно-посадкова смуга має невизначений статус власності, тому що на мої адвокатські запити і Міністерство інфраструктури, і Міністерство оборони відповідало, і навіть Кабінет міністрів відповідав про те, що в держави немає ніяких об'єктів нерухомості на території аеропорту. Тому зараз ми вважаємо, що ця злітно-посадкова смуга ще не передана від компанії Галтера до держави, як це мало бути за інвестиційним договором. І зараз може бути така ситуація, що держава просто побудує, покращить ситуацію товариства Галтери, яка володіє аеропортом, яка також афілійована з Ігорем Коломойським. Тобто таке питання досить невизначене, кому ми зараз будуємо ці руліжні доріжки за ці 5 мільярдів гривень. Так от ви заговорили за міністерство, тут, власне, виникає питання, а хто ж відповідає взагалі вже на те, що ніяк не почнуть будувати аеродром у Дніпрі? Ми знаємо, що так, офіційний замовник – це Фінінпроф, так, державне підприємство, але вони не відповідають, власне, на запити і не дуже хочуть спілкуватися. Так. Можливо, це якось пов'язано ще зі зміною керівництва Міністерства інфраструктури, так? Міністр, знаємо, що Криклі пішов у відставку, але ж ми не бачимо ні на сайті, ніде ніяких звітів, то раніше хоча б аеропорт будувався на сайті та на сторінках Криклія та колишнього голови Фінінпро Хом'якова. То зараз чомусь немає. От вони мають відповідати, чи хто? Ну, звичайно, мені здається, що, по-перше, не відбувається зараз це будівництво, ніяк не може розпочатися, тому що немає на це політичної волі. Ну, це така моя особиста думка. Що стосується того, хто відповідатиме, то ми ж неодноразово також запитували це питання, вивчаючи цю тему. Ми знаємо, що вони дуже погано відповідають, і я можу так передбачити, що якщо ми задамо питання, чому не розпочинається це будівництво, хто в цьому винен, то нам просто скажуть, що ви ж бачите, є об'єктивні причини на це. Ми обрали підрядника, підрядник не справлявся зі своїми задачами, ми оголосили новий тендер, ми обрали нового підрядника, і зараз все буде дуже гарно, і нам побудують тут теж, швидко. Теж до кінця, так, ми не зрозуміло, пішов підрядник, так, офіційна причина невиконання умов договору. І також є інформація про те, що ні копійки не отримав підрядник, так, про що ви казали. Тобто тут і більше питання, мабуть, до держави. Якщо зазвичай є фінансування, підрядник фірма будує. А так навмисно саботувати роботу підозріло. Дивіться, ми ж з вами не знаємо умов договору. Ну, не вивчали їх так глибоко, щоб там дати якийсь системний аналіз. Але зазвичай, якщо ми маємо справи із державними грошима, то передплату ніхто ніколи не дає. Це вже така склалася така тенденція, це така практика є. Я ж знову кажу, якщо цей підрядник щось зробив, якщо він передав за актом приймання передачі ці роботи і держава їх прийняла, то відповідно договору вона таки має оплатити. То ми ж не знаємо, чи були підписані акти, чи взагалі щось, хоч щось робилось. Судячи з того, яка ситуація є зараз, то мені здається, ніхто і не заплатив, але ніхто і не зробив. Тобто всі розійшлися своїми сторонами, своїми дорогами. Буквально перед вами на попередній прес-конференції говорили про те, як дешево відпочити. В жовтні, куди полетіти можна недорого. І от, власне, я вам скажу, звучало від турагентів, від мандрівників такі слова, як аеропорт Запоріжжя, аеропорт Бориспіль, Київ, Харків. А Дніпро жодного разу не прозвучало, настільки невигідно, наскільки наразі дніпряни лишаються без належних повітряних воріт
Без доступних, я б сказала, бо тільки дорогі кошти та і, в принципі, обслуговування. Що вам про це відомо? Чи ви, я так розумію, ви літаєте часто, чи влаштовує вас, мабуть, я як пасажира, такі умови? Що не так? Так, звичайно. Ну, по-перше, не так. Це те, що ми маємо лише один напрямок із Дніпра, і це місто Київ. Це один рейсовий регулярний напрямок. Ще є декілька чартерів, але вони також чомусь дорожчі, ніж в інших аеропортах, правильно казали турагенти. Що стосується цін, це взагалі не піддається ніякій логіці, тому що, от, до прикладу, ми брали білети, квитки Рим-Київ, який коштував 900 гривень. І далі Дніпро-Київ, там в залежності від того, як, ну, коли ви будете брати, і це навіть не залежить, чи ближче до дати виліту, чи далі, якимось таким странним способом формується. Рандомним? Да. Сьогодні це може бути 10 тисяч гривень, але найдешевше – це 2000, біля 2500 гривень. Тобто відстань Рим-Київ, вона, мабуть, в 2-3 рази довша. І літак там більший, кращий, і годують там на борту. І Дніпро-Київ, який часовий перельот, стоїть таку якусь дивну суму. Ну що таке 10 тисяч гривень на такий, за такий перельот? Це є, я вважаю, неадекватним. І, звичайно, це говорить нам про те, що у нас повна монополія в аеропорту. Тобто аеропорт у нас належить одній людині фактично. І там літає також авіакомпанія, яка також належить цій людині. Тому і ціни ставляться такі, які вони хочуть. Звичайно, що попит на ці перельоти є. І маємо три рейси, вони завжди, скажімо так, викуплені у них квитки. Але ж, ну, це ж неправильно, такі великі ціни гнуть лише тому, що немає конкурентів. І чомусь ця ситуація, от мені особисто дивно, чому ця ситуація не цікавить антимонопольний комітет. Я навіть нещодавно була на зустрічі з керівницею антимонопольного комітету, але якось так ця ситуація їх не зацікавила. Ну, хоча... А що вони кажуть? Ну, вони кажуть, ми перевіряли, пам'ятаєте, вони навіть зупиняли, так, заморожували будівництво, зупиняли фінансування, а потім розморозили і сказали, що вони, що аеропорт має відповідати, виконати три умови. Це, значить, конкурентне, відкритий конкурентний вибір експлуатанта аеродрому. Потім вільний доступ всіх авіакомпаній, і там третє – це звіти. От стосовно вибору експлуатанта, я задала питання, як він може бути відкритий конкурентний, якщо за тиждень до вашого рішення Державіаслужба надала сертифікат, безстроковий сертифікат експлуатанту, товариство з обмеженою відповідальністю Міжнародний аеропорт Дніпропетровський, також афілійований з тією людиною, якій належить і аеропорт, і авіакомпанія, тобто, ну, повна антиконкуренція. Але ж ці умови, знову ж таки, вони стосуються нового аеропорту, будівництва, а дивіться, щодо діючого? Ну як нового аеропорту? Ми ж з вами розуміємо, що аеродром у нас один. Не може бути в одному місці два аеродроми. Це один комплекс. Якщо ці злітно-посадкову смугу нову будують перпендикулярно тій, що існує, то не може бути експлуатант однієї смуги. І експлуатант іншої смуги не можуть бути різними, тому що це територія одного аеродрому, це одні інфраструктурні проекти. Вони ж не будують новий аеродром, там, припустимо, в Солоному. Так, от, питання, чи буде належати нова смуга, якщо її побудують? Уявімо, да. Якщо її побудують, чи буде вона належати державі? Або відповідно до нової концепції розвитку аеропортів України до 2023 року, яка була затверджена Кабінетом міністрів, взагалі всі аеродроми мають бути у державній власності. Навіть ті, що зараз у комунальній власності, мають перейти у державну власність відповідно до цього документу. Також повітряний кодекс також нам не дає альтернативи щодо власності безпосередньо аеродрому. Тому мені здається, що зараз надактуально визначити статус існуючих будівель аеродрому, скажімо так, це перони,
А ми ж з вами проводили дослідження раніше, і навіть якщо зайдемо в реєстри відповідні, то побачимо, що перони, які є частиною аеродрому, вже зараз потихеньку розділяються, їм присвоюються якісь інші адреси, і вони переходять у приватну власність. Це також є недопустимим і кричущим. Чому держава не звертає на це уваги? Оце основне питання. Тобто вони нам розказують, що ми будуємо новий аеропорт, так, приватний інвестор побудує новий термінал, напевно, якщо він побачить, що є якісь роботи стосовно будівництва аеродрому. Але що з аеродромом? От така незрозуміла історія, яка дуже заплутана. Мені здається, що, напевне, навмисно, щоб ніхто не міг її розплутати. Всі знають, що у нас є аеропорт, який належить там одній людині, і він у такому занедбаному стані. І також всі знають, що держава будує інший аеропорт, і до кінця 2022 року, мені здається, обіцяли, що він буде збудований. Ну, зараз ми вже, напевне, можемо зробити висновок, що не буде так. Ну, залишається тільки сподіватися, так, власне, на нового тендера, на нового підрядника, так, турецьку компанію. Все ж ви заговорили за умови. А давайте розповімо так глядачам, які там умови в аеропорту. Може, не всі літали, скоріш за все, не всі літали, бо невигідно. Наскільки він великий термінал, чи малий, яке там обслуговування, як от проходять паспортні ці контролі, чи ретельно перевіряють працівники аеропорту, бо мені здається, я бачила новини, точно бачила про те, що взагалі відомо про те, що є спроби відкриття валіз. Вони не підтверджені поліцією, це тільки от зі слів людей, які летіли, не більше. Так. Однак от про крадіжки повідомляли. Так, я також чула такі повідомлення. Що стосується можливого відкриття валіз, я вважаю особисто, і навіть і мої валізи відкривали, що це перш за все безпекова ситуація. Якщо працівник аеропорту бачить, що там є якесь щось підозріле, він має відкрити цю валізу, це звичайно, але звичайно ж він не має брати собі щось із тієї валізи. Так ви вірно підмітили, що немає даних поліції про те, що там відбувалися крадіжки, і це лише заява людей, вірити їм чи не вірити, кожен для себе зробить висновок. Звичайно, люди навіть не йдуть до поліції, не звертаються. Ну, це, я вважаю, що це невірно. Але такі випадки, повірте, ми можемо почути у будь-якому аеропорту світу, будь-який аеропорт світу, люди можуть там казати, наприклад, у моєї подруги в аеропорту Бориспіль колись пропав чемодан і його так і не знайшли. Був такий факт. Тобто я думаю, що це можливо в кожному аеропорту. Щодо стану будівлі аеропорту, я вчора якраз очікувала багаж, ретельно дивилася. Мені здається, що з радянських часів там не відбувався ремонт. Тобто це вже більше скидається не на сучасний аеропорт, якщо навіть порівнювати там з тим же стамбульським, та навіть з новим невеличким запорізьким, з Борисполем також він є дуже сучасний, гарний аеропорт. Насправді, то це більш скидається на якийсь музей. Тобто, які аеропорти у нас були за радянські часи. От він саме так і виглядає. Так, там нічого там на голову не відвалюється, там досить чисто такі, але він не сучасний. І таке останнє питання, якщо можна коротко. Уявімо, що аеропорт Дніпра модернізували, збудували новий термінал, посадкову смугу. Які б напрямки особисто ви хотіли, як мандрівниця, я знаю, теж ви любите подорожувати, які потрібні для Дніпра, як зовнішні, так і внутрішні? Дивіться, я взагалі вважаю, що ми розташовані географічно таким чином. Знову ж таки, я порівнюю із Стамбулом. Там, де це є такий авіаційний хаб, там, де люди летять туди і мають пересадку у будь-які сторони світу. Але якщо ми порівняємо наше географічне розташування і розташування того ж Стамбулу, то, звичайно, ми маємо пріоритетне це географічне розташування, тому що від нас набагато ближче подорожувати до Європи усі країни.
ніж зі Стамбулу, це ще плюс година десь, то мені б взагалі хотілося, щоб наше місто стало саме таким авіаційним хабом, на який зараз претендує Стамбул. Ну що, сподіваємося. Дякую, Олено, що до нас сьогодні завітали. А ми щойно говорили про те, що обрали так нового переможця щодо будівництва злітно-посадкової смуги аеропорту Дніпра. Говорили про це з Оленою Дуненко, юристкою. Будемо за цією темою і надалі слідкувати. Залишайтеся з нами. Дякуємо, що приділили увагу. Бувайте!